Україна. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні 119-й день війни. І сьогодні Україна згадує трагічну дату – 22 червня 1941 року. Це день скорботи та пам'яті жертв німецько-радянської війни, яка забрала життя кожного п'ятого українця. Зараз наша країна відчуває на собі жахи іншого режиму путінського. Але історія доводить, будь-який режим не встоїть перед прагненням до свободи. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Знову недобра ніч на Криворіжжі. Ворог кілька разів обстріляв дві громади. В Апостолівській поцілив у прикордонні території, у Зеленодольській під вогнем вкотре опинилася Велика Костромка. Там є руйнування. Рашистські снаряди пошкодили школу, дитсадок, житлові будинки, магазин та будівлю старостату. У селі наразі немає світла, фахівці продовжують обстежувати територію обстрілу. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Перебите електропостачання та газопостачання. Наразі працюють комунальні служби, все відновлено, так що все буде добре. Все відбудуємо. Головне, що всі живі. Загалом на Дніпропетровщині через російську агресію зараз зафіксували руйнування в більш ніж 90 населених пунктах. Найбільше постраждали Синельниківські та Криворізькі райони. Орки б'ють по цивільних об'єктах. Під ударами – житло, навчальні та медичні заклади, промислові підприємства. Крім того, ворожі атаки забрали життя 21 людини. У нашій області окупанти вчинили 206 воєнних злочинів. Стільки ж кримінальних проваджень відкрили правоохоронці. Слідство по кожному злочину триває. Усі кримінальні справи передадуть до міжнародних судів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пам'ятаємо все. Департамент комунікації МВС започаткував масштабний проєкт з назвою «100 днів війни». Там хронологія подій кожного дня протистояння ворогові. Все очима комунікаційників Міністерства внутрішніх справ. Інформацію, фото та відео надавали ЗМІ, а також небайдужі громадяни, які розповідали свої історії та історії рідних міст, кажуть у відомстві. Співробітники зібрали та опрацювали велику кількість матеріалів, бо 100 днів війни – то безліч людських трагедій, страшних руйнувань і водночас багато історії про незламність, силу духу та героїзм українців. Жахливі і життєстверджуючі оповідки на офіційному сайті МВС України. Пиріжки з картоплею, капустою, солодка випічка з черешною та вишнею – все це готують у Дніпрі жителі міського соціального гуртожитку. Діти-сироти та дніпровські гості старанно ліплять та смажать пиріжечки, а потім передають їх військовим. Як готують смаколики – для ЗСУ дивіться далі. Ось така дружня компанія два рази на тиждень збирається в міському соціальному гуртожитку Дніпра. Тут готують смаколики військовим. І давні мешканці, восьмеро юнаків та дівчат, і нові – переселенці. Пані Олександра приїхала до нас зі Слов'янська і радо долучається до приготування, щоб потішити захисників смачненьким. Вони заказують, нам сьогодні сладенького хочеться, от, пожалуйста, сладкі пироги. Нам сьогодні пирога хочеться там з капустою, з картошкою. Все це у нас, як говориться. Ми раді, коли раді наші бойці. Долучається до доброї справи постійна мешканка соціального гуртожитку Ліза Білоусова. Найбільше їй подобається смажити пиріжечки. Раді, що захисники будуть ситими. Вони довольні нашими випічками, просять, звісно, ще, щоб ми приготували. Звісно, нас це радує, як-то надихає, як то кажуть. І ми робимо ще, творимо чудеса. Ми допомагаємо начинку робити, ми заготовляємо, чистимо картошку, капусту режемо, шанкуємо, шаткуємо, чистимо цибулю. Готують смаколики і соціальні педагоги. Сьогодні головна на кухні, бо відповідає за тісто, пані Ольга. Жінка ділиться, те, що поряд багато господинь, нікого не пантеличить, адже все роблять гуртом. Робимо це все совместно. Вот кто-то делает с вечера, больше отвечает за там утреннюю организацию. А вот все приходим, так творчески подходим, решаем до этого, что мы будем делать или что мы не будем делать. Ну, как правило, заказы у нас и нравятся и пирожки, и что-то сладкое. Зараз виходить десь сотня пиріжечків. І скоро, кажуть жартома, пектимуть і на продаж. Однак традицію тішити воїнів смачною домашньою випічкою обов'язково продовжуватимуть. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».
Твоє майбутнє в агросфері. Цікаво та сучасно про сільськогосподарську галузь можна дізнатися завдяки новому проєкту «Агрочелендж». Його розробили Центр розвитку корпоративної соціальної відповідальності, фахівці експертної платформи «Кар'єр-хаб» у партнерстві з Міністерством молоді та спорту за підтримки компанії «Сінгента». Ініціатива для учнів 8-11 класів, які вже замислюються над майбутньою професією. Завдяки проєкту молодь дізнається про перспективи та інновації в аграрній сфері України. Щоб стати учасником, треба перейти на сайт careerhub.in.ua, переглянути 5-серійний відеокурс, виконати умови челенджу, написати свій відгук та поділитися інсайтами і враженнями про онлайн-курс у соцмережах до 24 червня 2022 року. Фінал проєкту – 28 червня. На переможців чекають подарунки – 20 сертифікатів по 1000 гривень для саморозвитку. Безкоштовному розмитненню автомобілів – кінець. Верховна Рада повернула мита на імпортні товари, зокрема і закордонні автівки. Все через втрати держбюджету, зазначають в уряді. Адже у період звільнення від оподаткування імпорту в Україну завезли понад 119 тисяч машин, часто преміум-класу. В результаті українська казна збідніла на 13 мільярдів гривень. Законопроєкт набуде чинності з 1 липня. Урядовці наголошують, сам процес розмитнення авто не зміниться. Однак машини для ЗСУ і надалі возитимуть безкоштовно. Нагадаємо, на початку російського вторгнення у березні Кабмін скасував мито на ввезення іноземних автомобілів, аби пришвидшити перетин кордону волонтерами, які везли транспорт для потреб ЗСУ. Однак це спричинило чималий ажіотаж і серед охочих везти євробляхи. Маєш дорогу іномарку – плати більше. Міністерство економіки оновило список автомобілів, які підпадають під сплату податку на розкіш. Він діє в Україні не перший рік. У 2022 році він змінився, був прив'язаний до мінімальної зарплати. Вона ж на початку цього року зросла до 6,5 тисяч гривень. Податок на розкіш поширюється на автівки віком до 5 років вартістю від 2 мільйонів 43 тисяч гривень. Торік податок на розкіш сплатили власники 172 дорогих авто. З повним переліком машин, які підлягають оподаткуванню, можна ознайомитися на сайті Мінекономіки. Контроль палива. В Україні з'явився телеграм-бот, який моніторить наявність бензину на АЗС. Він одночасно збирає інформацію як від АЗС, так і від автомобілістів, а потім сповіщає користувача про зміни. Щоб сервіс допоміг знайти пальне, потрібно надати інформацію для постійного моніторингу – тип пального, місто та локацію. І як тільки з'являються дані по запиту, вам відправлять оповіщення. Автомобілісти також можуть вносити інформацію. Місто, заправка та її точна адреса визначаються автоматично. Користувачеві потрібно лише вибирати тип пального, ціну та довжину черги. Після обробки бот додасть все до телеграм-каналу. Бий падлюку. Так називається нова колода карт з рашистськими злочинцями, колаборантами та пропагандистами. Створили її волонтери, і це вже другий наклад, перший був у 2015-му. Усіх посіпак РФ в колоду на 36 карт містити неможливо. Але, як кажуть автори, взяли найбільше гнит. Тираж колоди – 1000 примірників. Всі поїдуть на передову до українських військових. І наші захисники зможуть бити падлюк спочатку граючи, а потім по-справжньому. Здолаємо орків разом. Кіберполіція спільно з волонтерами створила онлайн-гру «Котяцький драйв». У ній кожен може приєднатися до наших котиків ЗСУ, тероборони та поліції, просто клікаючи на ворога і так само, як і наші захисники, знищувати російську навалу. Відправити орків в останню путь можна в Гостомелі, Чорнобаївці та на крейсері «Москва». За російським кораблем посилають і лідерів Мордору – Дона, Вусатого Таргана. Ця гра без реклами та безкоштовна, однак за бажанням можна підтримати ЗСУ, задонативши на криптогаманець. Усі кошти підуть на придбання медикаментів пораненим. Для завантаження гра доступна в Google Play, Windows та через будь-який браузер. Українська група «Бумбокс» виступить у Варшаві. Про це вони повідомили на своїй сторінці в Instagram. Концерт запланований 26 серпня на літній сцені «Прогресії». Це перший виступ гурту із 24 лютого. Музиканти кличуть усіх, кажуть, 50% від доходу направлять на потреби ЗСУ. У повідомленні йдеться, чим більше продадуть білетів і мерчу, тим більше придбають спорядження, необхідного для наших військових. Тож долучайтеся. Квитки на сайті panconcert.pl.
Допомагаємо нашим захисникам нищити ворога на всіх фронтах та захищати нашу свободу та незалежність. На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті, сюжети дивіться на YouTube. Віримо в нашу перемогу, бережіть один одного і пам'ятайте – Україна – то наша земля.